Сьогодні в нашій державі традиційно, в останню суботу серпня, відзначається День авіації. Професійне свято людей, без яких не уявити сучасність, без яких не уявити незалежність нашої держави. Росія сподівалася знищити нашу авіацію в перші ж години повномасштабного вторгнення, і, звичайно, цього ворога була абсолютно божевільна ціль, як і багато інших подібних цілей. Повітряні сили України були збережені з першого дня вторгнення, з честю виконують бойові завдання. За півроку 18 льотчиків отримали звання Герой України, ще десятки відзначені державними нагородами. Їхні вміння, бойові результати стали справжньою легендою. Я неодноразово чув найвищу похвалу нашої авіації від представників армії і держав наших партнерів. Українська авіація міцна, вона буде серед найсучасніших, це однозначно, цього вже не змінити. Але і в тих надзвичайно складних умовах, які є зараз, українські пілоти демонструють найвищий клас. Сьогодні я дякую усім нашим льотчикам, усім, хто забезпечує польоти, готує техніку до польотів і усім, хто допомагає українській військовій авіації бути здатною виконувати бойові завдання. І окремо я хочу подякувати батькам наших воїнів, мамам, татам українських льотчиків, за таких сміливих, розумних синів, які зробили і роблять дуже багато, щоб наблизити нашу перемогу, перемогу України. Ще раз, з Днем авіації України!